Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. А при хресті Ісусовім стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді і до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Другий день нашого чування біля фігури Матері Божої з Фатими. Вчора на початку я казав, що сама фігура – це не є Мати Божа. Фігура, так як фотографія, нагадує нам про якусь близьку особу. Маємо фотографію своїх батьків, своїх дітей, дівчина має фотографію свого хлопця. Але сама фотографія – це не є та людина. Так є і з фігурою, яка прибуває до нас з Фатими. І ця сама Мати Божа, котра тоді з'являлася 100 років тому, сьогодні передає це актуальне послання до світу. Вчора ми чули, як Мати Божа через фатімських пастушків просить нас про молитву Святого Розарія про мир у світі. Дає нам цю зброю, цю молитву Святого Розарія, як зброю проти всякого зла. Розказував я вам про ці розарії, котрі були роздавані на Майдані, і про цю спільну молитву. Це роздавання розарій продовжується сьогодні також і в АТО, там, де воюють наші хлопці, захищають батьківщину. Кожен з них хоче мати розарій при собі. Недавно розказувала мені одна сестра, що відвідувала ранених солдатів в лікарні в Вінниці. І один лежить, поранений солдат, тримає в руці розарій. І каже до сестри, показуючи цей розарій, каже: «Я не знаю, що це таке, но воно мене спасло». Показує розарій: «Воно мене спасло». Даже людина, яка не знає, що це таке, вірить в велику силу, бо це дійсно сильна зброя. Мати Божа, звертаючись Фатімі до дітей, з наступним проханням каже: «Молиться про навернення бідних грішників». Грішників називає бідними. І показує цим маленьким дітям пекло. І дітей опанував жах, бачивши, скільки душей туди попадає. Людей, котрі не хочуть тут в земному житті вірити в Бога, довіряти Йому, кохати Його, вибирають вічність без Нього, пекло. Свята Фаустина Ковальська, апостолка Божого милосердя, також мала можливість бачити пекло. І казала потім, що саме більше туди попадає тих душ, тих людей, котрі в житті не вірили в існування пекла. А сучасний світ нам постійно каже: пекла немає, живи як хочеш, роби, що хочеш. Ніякої кари за це не буде. Ми знаємо, який це підступ лукавого цього червоного дракона. Дійсно, пекло – це не є казка, це реальність. І цю реальність без Бога дуже часто люди вибирають.
Тому Мати Божа просить через дітей молитися за цих бідних грішників, щоб ніхто не попав у пекло. І знову наша можливість допомогти іншим людям, хоча може хтось казати, а чому я маю молитися за якогось алкаша, злодія, бандиту? Чому я за нього маю молитися, як він сам не хоче жити з Господом Богом? Відповідь на це дає нам Мати Божа, котра з'явилася сестри Люсії, котра була в монастирі, прийшла разом з дитятком Ісус і плакала. І жалується до сестри Люсії, кажучи, що бідні грішники не хочуть навертатися. А хороші люди, побожні люди, які постійно ходять в храм, приймають причастя, не хочуть за цих бідних грішників молитися. Хоча ми, напевно, молимося, тільки, може, несвідомо. Мати Божа у Фатімі дає нам цю молитву, яку ми знаємо, яку повторюємо після кожної таємниці Святого Розарія. О, мій Ісусе! Це молитва з Фатіми. Прости нам наші провини, нам! Врятуй нас від пекельного вогню, але також приведи до неба всі душі, особливо цих бідних грішників, котрі найбільш потребують Твого милосердя. Власне, то є молитва за бідних грішників. І повторюємо цю молитву після кожної таємниці Розарія. І повторюємо її свідомо, звертаючи увагу на те, що не тільки за себе молимося, але теж за інших. А коли ми будемо за інших молитися, може хтось колись буде молитися за нас, чи молиться за нас. Це дуже важна справа. Тому маємо можливість відповідати на це прохання Матері Божої, молитися про мир у світі, молитися про навернення бідних грішників. І ще Мати Божа просить, щоб діти молилися про навернення Росії. Діти маленькі, неграмотні, не ходили в школу, не мали інтернету, так як сьогодні діти мають. Вони навіть не знали, хто такий Росія. Вони думали, що це якась жінка, котра має на ім'я Росія, що за неї треба молитися, про її навернення. І почали молитися. А Мати Божа сказала ці слова в жовтні 17-го року, перед вибухом большевицької революції. Каже, якщо Росія не навернеться, то з неї вийдуть ошибки, які розійдуться по всьому світі. І ці ошибки розходилися 70 років. І каже, буде це так довго, доки Папа Римський не посвятить мені цілого світу і Росії, не посвятить моєму непорочному серцю. І зробив це Папа Римський Святий, сьогодні Іоанн Павло II, якого будемо вшановувати в мощах. Він посвятив світ і Росію в 1984 році. І з того часу пішло якесь потепління відносно віри, відносно можливості збиратися на молитву, будови церкви, різних церкв. Але це не є ще остаточна перемога непорочного серця Марії. Ще треба багато нам молитися, особливо в цьому часі, коли переживаємо таку обстановку, цю війну. Треба молитися про навернення Росії. Багато людей, котрі пострадали своїх близьких, рідних, кажуть, я так проклинаю сьогодні Росію. Мати Божа заохочує до молитви, не проклону. Бо коли людина проклинає, тим більше ще запрошує зла. Треба молитися. Я сам пережив таку ситуацію, будучи з фігурою Матері Божої в одному приході. Прийшла інформація, що погиб солдат з цієї парафії. Погиб в Слов'янську.
і сьогодні ночу мають його привезти, а завтра буде похорон в церкві, в храмі нашому католицькому, бо він був католиком. І коли родина чекала, що привезуть цього хлопця, в той час помирає його батько. І на другий день в храмі два гроба – батька і сина. І сидить жінка посередині, тримає одну руку на гробі чоловіка, другу на гробі свого сина. І каже, треба молитися, щоб інші так не закінчили. Треба молитися дійсно, про що просить Мати Божа. Не проклинати, а молитися про навернення Росії. Бо так, як можливе є мир у світі завдяки молитві, так можливе є навернення і бідних грішників, і навернення Росії. Тому треба нам відповідати на ці прохання Матері Божої. Вона просить також уже пізніше, в 25-му році, коли прийшла черевний раз до Люсії, просить про богослужіння, котре має бути відшкодуванням за гріхи. Коли мала вона прийти до дітей в 17-му році, рік раніше з'являвся дітям ангел з неба, приходив, приносив їм святе причастя і навчав їх різних молитв. Між іншими навчив їх такої молитви. Боже мій, вірую в Тебе, прославляю Тебе, довіраю Тобі і кохаю Тебе. Але хочу перепросити Тебе за тих, котрі в Тебе не вірять, Тебе не прославляють, Тобі не довірають, Тебе не кохають. І власне в 25-му році Мати Божа приходить до Люсії, показуючи їй своє серце. Мати Божу Фатимську представляємо в двох відах, в такому, як ми бачимо тут, сьогодні перед нами, в такому віді явилася трьом пастушкам в 17-му році. І показуємо її з відкритим серцем, так як в Довбиші, в санктуарі. А це серце є прошите шипами, колючками. І Мати Божа тоді, показуючи своє серце, каже до Люсії, дочко моя, поглянь на моє серце, оточене колючками людських гріхів, котрі через невдячність, через богохульства, через інші гріхи постійно ранять мене, постійно ранять моє серце. І принаймні ти старайся нести мені радість, каже до Люсії. І розкажи від мого імені всім людям розкажи від мого імені, що прийду в годину смерті з потрібними благодатями до кожного, хто відправить богослужіння 5 перших собот місяця. Богослужіння, яке має бути відшкодуванням за гріхи своє і інших людей, цих бідних грішників. І розказує Мати Божа через Люсію, як має виглядати це богослужіння 5 перших собот місяця. Мати Божа каже, кожен, хто в першу суботу місяця сповнить 4 умови. Перша умова – це свята сповідь, котра може бути або в першу суботу, або може бути раніше, тому що часто сповідаємося в першу п'ятницю, то вже це є актуальне. Свята сповідь. Друга умова – прийняття в першу суботу місяця святе причастя. Третя умова – помолитися одну частину розарія в першу суботу місяця. І четверта умова – перебувати 15 хвилин на роздумах над тайнами Святого Розарія. Ці перші три, думаю, що дуже прості. Сповідь, причастя, розарій. Можна задумуватися, як
зробити це, виконати цю четверту умову, 15 хвилин роздумів. В цих книжечках Фатимське послання там докладно є описане, длачого 5 собут, а не 7 чи 9, і як ці умови виконати. Беремо, наприклад, при четвертій цій медитації, роздумах, беремо собі одну таємничку, наприклад, першу радісну благовіщення. Просимо Матінку Божу, щоб була з нами під час цієї медитації, цих роздумів, щоб допомагала нам. Читаємо відривок Євангелія, який говорить про благовіщення. І потім задумуємося над тим, як стараємося виобразити собі, як це було. Хто прийшов до Матінки Божої, що їй казав, які відповіді давала Мати Божа, які запитання. І цю саму головну відповідь, ось я слугиня Господня, тоді дає согласі на те, щоб стати матір'ю Божого Сина. Дякуємо їй за те, що вона прийняла Сина Божого до свого лона, що вона потім нам його родила. І що вона стала теж нашою матір'ю, так як сьогодні ми чули в Євангелії під Христом, коли Ісус дав нам її за матір. І сьогодні до нас теж каже, ось твоя мати. А до неї каже, ось твої діти, твої сини, твої дочки. І так роздумуючи над цією таємницею, 15 хвилин швидко проходить. І не треба бути таким фарисеєм, що дивимося на часи, саме 13 хвилин, а мені ще 2 хвилини залишилося. І що в ці 2 хвилини мені думати? Я вже не маю що. Буде 13, буде 13, буде 16, то вже не пошкодить. У мене не так докладно, що до секунди. 15, ось стоп, амен, все, сповнилося. Але дуже важне є те, що в цих 4 умовах є, має бути бажання винагородження за гріхи. Я приступаю до сповіді з наміром відшкодування. Приймаю святе причастя як відшкодування за гріхи. Молюсь Розарії в першу суботу як відшкодування і так само цю медитацію. Тоді є ця перша субота важна. І треба таких 5 підряд собот, перших собот місяця. І тоді Мати Божа обіцяє потрібне благодаті. Прийду в годину смерті з потрібними благодатями до кожного, хто відправить це богослужіння. А чи може бути лучша благодать, як присутність Матері Божої години нашої смерті? Ми ж молимося кожного дня в молитві «Радуйся, Марія». Молись за нас грішних, будь з нами нині, а особливо в годину нашої смерті. Бо той червоний дракон теж буде старатися до останнього нас звести з Божої дороги. Тому присутність Матері Божої має нас захистити від цього лукавого. Тому варто принаймні раз таке богослужіння відправити. Думаю, що це буде можливе разом тут з отцями вашими, сестрами, щоб нагадували про ці богослужіння перших слів. Можна докладно про це собі ще в книжечках вичитати. Мати Божа каже нам, що меч кари Господній висить над нами. А через таке богослужіння, винагороди, відшкодування, ми тримаємо цей меч. Чи вона допомагає тримати цей меч, щоб Господь не покарав світу. З тим пов'язана є також 3 таємниця Фатимська, котра була закрита довгі роки, а Папа Римський святий Іоанн Павло II сказав у 2000 році, щоб виявити цю 3 таємницю. І там є виразно сказано, що буде велике переслідування церкви, буде страдати Папа Римський, про якого кажуть єпіскоп в білому, і закрвав'яниця біла його одежа. І ми пам'ятаємо цей час, коли стріляли до Папи Святого. І ця біла одежа дійсно була закривавлена. І страдання єпіскопів, священників, страдання віруючих, мирян, ми через це теж проходили. І далі проходять. Кожного дня у світі багато християн гине
через визнання віри. Бо то є допуск Божий, але це можна повстримати, власне, молитвою Святого Розарія, богослужінням перших собот місяця. Папа Римський Бенедикт, як спитали його, чи послання Фатімське є на сьогоднішній день актуальне, бо це відбувалося почти 100 років тому, він каже, ще більш актуальне, чим тоді. Бо загрожує нам брак миру, бо йдуть війни, бо багато є грішників, котрі не хочуть слухати про Бога, багато є переслідування церкви. Тому ми маємо бути тими співпрацівниками Матінки Божої в спасінні світу. Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. І той за нас помер. Але, на жаль, не всі люди це хочуть чути, не всі люди тим живуть. І для того, власне, між іншими, Мати Божа приходить з неба. Приходить, щоб нас вчити, приходить, щоб нас напоминати, щоб нас заохочувати до співпраці. Будьмо співпрацівниками Марії в спасінні світу. Амінь.